Вишуканий смак історії можна відчути на сторінках нового пригодницького роману фентезі Миколи Пігуляка «Кухмейстер». Тут і рецепти популярних страв, і детективні пригоди, пошуки відповідей на одвічні філософські питання. Свою нову книгу «Шосту за ліком» закарпатський прозаїк та головний архітектор області Микола Пігуляк презентував в обласній книгозбірні імені Федора Потушняка. В основі сюжету роману – авторська версія подій, що відбуваються у період з 1526 до 1750 року із головним героєм-кухарем, який живе у замку Шарошпоток, неподалік міста Унгвар, нині Ужгорода, на землях Угорського королівства та князівства Трансильванія. У ті часи кухар він був настільки передовий, настільки талановитий, настільки він знав ті всі передові всякі технології, проїхав півсвіту. Його кухарське майстерство настільки було високе, продвинуте, що це було щось надзвичайне для цього нашого карпатського краю. І от граф, у якого він працював, був, як кажуть, слив таким великим, продвинутим таким естетом, таким гурманом на рівні там Людовіка XIV. Чимало присутніх на презентації нової книги Миколи Пігуляка уже встигли прочитати роман. У книзі автор до останньої сторінки тримає інтригу. Зауважує модераторка презентації Богдана Довбуш і додає, що із задоволенням прочитала роман, який переніс її на 200 років назад. Читаєш і уявляєш собі ті всі замки, тих графів, які там жили, цього кухара, зокрема, про якого йдеться мова в цьому романі, це головний герой цього роману. І я би навіть сказала ще, що тут трохи є детективу, тому що там є такі нюанси, автор так вдало, майстерно там все закручує, тримає інтригу до останньої сторінки. І я рекомендую цю книгу читати нашим читачам, чи хто цікавиться подіями 16-18 століття, тому що отримає неймовірне задоволення прочитаної книги. Микола Пігуляк чи не єдиний український прозаїк, автор кухарсько-кулінарного пригодницького роману, зауважив директор видавництва «Карпати», в якому, власне, і вийшов роман, Віктор Браславець. Піднята нова тема в українському літературі, вона присвячена гастроциклу. Це тема, яка практично не розглядалася у нас в Україні, не враховуючи Гоголя, обсум українських страв і так далі. А це фактично детектив. Весь час міняються умови, міняються локації, міняються обставини. І все це насичено з таким пишним описом різних там страв. Водночас Микола Пігуляк зауважує, що у романі переплітається міф та реальність, присутня у книзі і містика. Насправді це роман про безсмертя, про відношення людини до безсмертя, про те, чи потрібні людині безсмертя, і чи це не втомлює людину. Там багато таких філософських речей цікавих. Скоріше всього, це такий міф своєрідний, тому що творчість моя, вона так граничить з міфом і реальністю. Що ж автор заінтригував, що, власне, є характерним для його творчості. До речі, прозаїк працює і над новою книгою, із не менш цікавим та захоплюючим сюжетом, анонсував Микола Пігуляк.